Міфи, легенди. Стародавній Єгипет. Створення світу. Стародавній Єгипет – один із найдавніших на Землі осередків культури і науки. Його величні пам'ятки – піраміди та храми, відомі всьому світу. Уявлення стародавніх єгиптян про створення світу, про богів та їхні діяння, міфічні вірування збереглися в текстах, вибитих на стінах гробниць і храмів, записаних на сувоях папірусу. Створення світу. У єгипетських міфах є кілька здогадок про походження світу. Одна з них така. Коли не було ні землі, ні неба, Всесвіт нагадував безмежний океан води. Отой водяний хаос мав ім'я Нун. Він і був першим прадавнім богом, батьком богів. Якось із глибини Нуна на світ вийшли боги, яким судилося створити землю, небо, тварин та рослини. І першими із цих богів було сонце, яке зігріло холодний світ і дало йому життя. Інше припущення щодо походження світу дещо відрізняється від попереднього. Спочатку серед первісних вод безмежного океану з'явився пагорб. То був єдиний клаптик землі посеред безбережних вод, які невідомо звідки витікали і невідомо куди текли. І от якось на цьому пагорбі розкрилася дивовижна квітка лотоса. Коли вона розтулила свої пелюстки, виявилося, що там було сховане мале дитя, якому судилося стати богом на ім'я Ра. Від дитини й справді йшло таке сліпуче сяйво, що Всесвіт, який досі перебував у пітьмі, враз освітився й ожив. Є ще один міф, у якому по-іншому розповідається про походження світу. Сонце, початок життя у Всесвіті, вийшло з яйця, що його зніс птах, великий гоготун, на пагорбі, який піднявся з водяного хаосу. Зрештою, в усіх випадках творцем світу єгиптяни вважали Бога Сонця.